Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде ось такий оприскувач. Буде не огляд, а більше порада по тому, як вирішувати одну дуже часту проблему. Більшість оприскувачів акумуляторних, коли вони приїжджають, вони повністю нові, ви заливаєте воду, він працює, але воду не качає, тобто насос не закачує воду. Хтось каже, що там залип клапан, хтось каже, що це повітряна пробка. Можливо, повітряна пробка, можливо, і клапан. Зараз я покажу, як це вирішувати, і не факт, що тут вона залипла. Тобто він функціональний, запакований, зараз попробуємо. Також важливий момент, якщо ви купуєте в магазині його, то в більшості вам все-таки продавець його включить, залиє воду і провірить. А якщо ви купуєте через інтернет-магазин, тут же момент, він приїхав до вас, ви його забрали і вже собі дивитеся, він працює, але не качає. Тому самою першою справою, тільки ви його купили, заливайте в нього чисту воду, щоб провірити, і обов'язково не трутку, чисту воду. І зараз покажу, що треба зробити, щоб вода пішла. Таке робиться тільки один раз, тільки коли він новий і все. Потім, як ви вже ним щось кропили, тої маніпуляції робити не потрібно, тобто там більше вже не буде залипати той клапан, бо ми більше це називаємо, що це все-таки клапан залипає. Більше того і проблеми не буде. Тому, друзі, дивіться, що будемо робити далі. Самою першою чергою перевіримо, чи він заряджений. Так, він заряджений. І, до речі, клапан працює. Тобто ми чуємо звук, коли ми нажимаємо кнопку, він працює. Якщо він не працює, тобто якщо він все-таки залип, що нам потрібно зробити? Заливаємо сюди воду, відкручуємо. Воно буде у вас відкручене, скоріш за все, оце. Включаємо його, включаємо і тягнемо ротом. Тут почне все вібрувати, і ви почуєте, що йде вода, і ви води не нап'єтеся. Тобто зразу в бік і вода потече. Тут ми бачимо, що його вже перевіряли до нас. Так, залиємо воду. Тобто отак, заливаємо воду. Включаємо, і якщо вода не йде, тобто він гудить, а вода не йде, тоді на включеному тягнемо ротом до себе. Отак. І звук мотора, коли вода в нього попаде, все-таки він зразу поміняється. І ви почуєте, зразу забираєте і все, вода тече. Тут він закачаний, тобто повезло. Але відсотків 90 все-таки вода з нього текти не буде. Тобто відсотків 90 всіх оприскувачів приїжджають і вода з нього не тече. Тому, друзі, от такі справи. На жаль, не показав, як воно наочно, бо повезло. Можливо, попадеться далі оприскувач, який буде мати залипший клапан, і я зніму ще одне відео. Тому, друзі, якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.